Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, ми працюємо в полі. Сьогодні вітер просто капець. Сьогодні на даті 15 квітня. Так, ви бачили це поле, ми його сіяли. Хто дізнається, що це за історія? Що це у нас таке красиве вилізло? А? І, о! Так, це ми сховаємо, щоб не було видно підказок. Але на що це схоже, колеги? А? Скажіть, будь ласка. Немає дощів. Учора міліметр, там півміліметра. Ну, нема. Біда. Біда, але сходи, ви бачите, трошечки вже є. Є. І чекаємо, коли буде трошки опадів. Наче сьогодні, завтра, післязавтра обіцяють на цьому тижні. Що хочу сказати. Ця культура, вона нетипова. Вона у більшості років не є бідова. Але є свої думки. На біса це потрібно господарству. І от ми поки що цим займаємося. Погані сходи ще. Бачимо, що ще ось сходить. Бачите, ще сходить ось. Ще сходить. Тобто ще будуть сходи. Тобто чекаємо на більше сходів. Зрозуміло. Але так уже по чуть-чуть пробивається. Чуть-чуть пробивається, все буде нормально. Треба дощик, і воно все буде гарно зазеленіє. Все-таки без дощу ніяк. Нікуди. Бачите, пробивається. Тут же теж повинно ж бути насіннячко якесь. Сухо. Сіялося 1-2 квітня. Так що така історія. Цікаві речі. Будь ласка, ваші здогадки, що це? Що це у нас посходило? Що це за мікрогрін? Тримайтеся, успіхів вам!